В житті Олени Данилівни Коловіні драматичні і щасливі моменти перемішалися. В 17 років її разом з багатьма іншими миколаївськими дівчатами та хлопцями вивезли до Австрії. Ця трагедія завершилась для неї щасливим шлюбом, втім за своє благополуччя Олені Данилівні довелось боротися, пережити справжню детективну історію, переховуватись від помсти, багато років добуватися можливості повернутися на батьківщину. Але все по порядку. Олена Пономаренко – це дівоче прізвище нашої героїні, народилася в Миколаєві в червні 1926 року. Дитинство у дівчини було безхмарним до того часу, як почалась Друга світова війна. Коли оголосили про її початок, Олена була у бабусі в гостях в центрі міста. І от я сьогодні з Слободської біжала через єврейське кладбище, де зараз базар Колос, мимо, і біжала по 8-й продолі, тому що цих строєнь ще не було. Люди все строїлись. Там недостроєний, там куча глини, там пісок, люди... Я біжала і кричала: «Війна! Війна! Війна!» А люди говорять: «Дівочка, що таке?» Я кажу: «Да війна!» Вони кажуть: «Да яка війна?» Я прибіжала домой з батьком, що так я об'явила цьому новому водопою, що війна. Коли до Миколаєва прийшли окупанти, родина, за виключенням кількох днів, весь час залишалася у місті. Батько за певних причин поїхати не міг, а мати без нього не хотіла. Коли німці почали уганяти людей, родина шукала можливості, аби дівчину не чіпали. Люди говорили, якщо вона працюватиме, то це гарантія безпеки. Тож татко влаштував її на досліду сільськогосподарську станцію. А тут мене забрали не одну, везли нас на горба така, як раніше були такі, на горбі, і мимо нашого дому. І я, значить, попросилась, якраз під'їхали к нашому дому, мама вискочила. Що, і Боже, як що, скорей давай все збирати, торби, в торби, значить, не торбу. І, значить, повезли нас. Привезли нас на спиртзавод. Що там творилось? А скільки батьків було на вулиці? Папа виліз на дерево. Мама кричить, говорить, що ти больная, що у тебе був апендицит. Какой там аппендицит, кому он нужен? Ну, комиссия, значит, прошли комиссию, и на руке ставили букву «Т». Такую чернильную, будто бы трудоспособен. Кілька днів провели на цьому заводі, а потім влітку 43-го року під конвоєм на товарняки. Людей набували стільки, що сісти нормально не було можливості. Потяг спочатку прийшов до Польщі. Там санітарна обробка і медична комісія. На утро нас всех выстроили, и переводчик: вот вас отправляют всех в Германию, если кто хочет в Австрию, сделай шаг вперед. Я даже не знала, где это Австрия, я взяла и вышла, не знаю почему, как будто меня кто-то выставил. Вышла, ну а девочки: что ж ты сделала? Ну вышло еще 6 человек, Мария Чайковского с Николаева. Из Кировограда были, и тех повезли, а мы остались. Дівчат це врятувало. Ешелон, в якому інших повезли до Німеччини, потрапив під обстріл. Тоді мало хто вижив. Олену привезли до австрійського міста Лінц, де був розподільний табір. Там наказали вдягнутися красивіше, їх мали фотографувати. Олені завжди подобались білі комірці, і ця її любов певним чином дівчину врятувала. Я была такая скромная девочка, домашняя, и этот белый воротничок. И была я так горем убитая, такое у меня состояние было. А потом нас начали распределять, кого куда. Повезли нас на биржу труда, Арбайтзамт. И вот там, значит, огромный зал такой, и скамейки вокруг, и комиссия сидит. И нас рассадили всех, и начали приходить немцы выбирать. В общем, нам объявили, что мы идем как бы прислугами в дома. Убирали, як скот на базарі, але маленьку симпатичну дівчину Олену ніхто не брав до останнього моменту. Я була худенька така, вічно плакала, і вдруг прийшов німець, так похож на Гітлера, усики такі, вони всі підділувались під нього. Ну і мені сказали: «Це ваш хазяїн. У него дети, и если будете нарушать, что скажет, подчиняйтесь, а иначе, значит,
пойдете в более страшный лагерь. И вот повел меня этот немец через город Линц. Подходим, дома такие пятиэтажные, стройка еще идет. И поднимаемся мы на пятый этаж, никакого лифта, ничего. И стучит он в дверь. Открывает дверь, выходит немка в положении уже в таком, что вот-вот. Она как увидела его со мной, что-то закричала, дверь закрыла, ні його, ні мене не впустили. Це потім Олена дізналась, що вагітна четвертою дитиною німка не захотіла брати під опіку п'яту дитину. Втім, вибору у неї все одно не було. І українська дівчина оселилась поруч із німцями. Сразу повели мене в душ, в ванну, діти ж маленькі. Старшій дівчині було 6 років, звали її Гільда, младшій було 4, Герта. Был мальчик Вальтер. И уже при мне, сразу, как только я к ним пришла, родился 4-й Вена. И вот эти 4 маленьких детей, я спала в комнате с ними, потому что у них была 3-комнатная квартира. И в одной еще жил квартирант немец, которого они потом отселили. 17 років важко було дивитися і за дітьми, і за оселою, і їжу готувати. Прокидалася о 5 ранку, у койку – о 12 ночі. Хоча в цілому ставлення до дівчини було непоганим. Це були прості люди, видно, не політичні, 4 дітей. Зарплата, видно, теж не знаю, тому що излишеств ніяких не було. Зимою холодно, посмотрю в окошко, там наші дівчатки, холод. Толкают эти тачки, ноги обмотаны тряпками, здесь тоже что-то какие-то тряпки, голодные. Я старалась покрупнее, потолще почистить картошку, где что дети не доедали, корочки, хлебушки, я все у торбочки выносила в мусорник. А девчата уже знали, что я буду выносить, и приходили и проверяли. Так что я еще попала из-за этого воротничка в такие условия. Одного разу господарка Олени на цілий місяць десь поїхала. Дівчина залишилась сама з дітьми та господарем. З малечі Олена знайшла спільну мову, старша дівчинка їй навіть допомагала. А от господаря боялася страшно. З п'ятого етажа я, значить, посмотрела кучу піска там внизу, думаю, якщо він буде на мене нападати, буду пригати, я не вб'юсь, там пісок. Кожну неділю Олена мала можливість 2-3 години відпочивати. Час витрачала на зустрічі з земляками, які жили в одному з таборів Лінца. І я біжала туди. Знайшла там з водопоя, з Калиновки, навіть папиного друга. І я кожне воскресенье старалася туди побіжати. А як раз, пам'ятаю, було 1 мая. И я на 1 мая поехала с девочками, был Дунай там река, и был Обер-Дунай, а Нидер-Дунай. Мы на верхнем Дунае, а те в нижнем Дунае. Там был типа цирка что-то было. И вот мы туда поехали, и я и забыла, что нужно через 2 часа вернуться. Сварка була страшною. Господарі кричали, погрожували покаранням. А от сусідка, розповідає Олена Данилівна, була жінкою доброю і дівчині допомагала, давала корисні поради. Вона мені допомагала і говорила, ти не бойся, якщо що. Говори, що заявиш гестапі, що вона тебе залишає з дітьми. А це строго запрещалось. Я була тільки для чорних робіт, для грязних робіт, але не для того, щоб... с детьми. Был недалеко маленький лагерь, Штрайгольцфабрик, спички делали. И там были девочки, которые, ну, которые хотели, ну, мне завидовали. Я иногда приходила с детьми к ним гулять туда. Иду по лесочку и заходила в этот лагерь. Они говорят, о, ты какая одетая, ты не голодная. Я говорю, нет, я говорю, не голодная. Я говорю, а кто хочет вместо меня пойти? Вот одна вызвалась такая, в Западной Украине, видно, с гор. Вот я привела эту девочку и говорю хозяйке и хозяину. Я говорю, а я от вас ухожу. Вот вместо меня будет. Они посмотрели. Хозяйка начала кричать. Не уходи! Нет, не надо! Дети начали плакать, кричать. Хозяйка говорит, не уходи, не надо!
я буду помогать и посуду умыть, и все делать, только не уходи. І так я ще осталась. Олена Данилівна провела у цієї родини цілий рік. А коли німці на територію колишнього Радянського Союзу почали нести серйозні втрати, надійшов наказ всіх хатніх працівників відправити на виробництво. Олена мала потрапити на танковий завод, втім знов втрутилися вищі сили. Страшна бомбіжка, така страшна, що не було видно білого дня, ні сонця, нічого, ніч була. Гарь, дихати нечим. И куда нас везти? Завод разбили. Нас опять отвезли в этот распределительный лагерь. И вот в этом лагере мы уже по-немецки говорим все. Более-менее чистые от хозяек. То вещи нам подавали, то это, ну, в общем. И мы начали просить лагерфюрера. Был пожилой лагерфюрер, такой хромой, который не подлежал к военизации. Куда-нибудь нас. Он думал, вот есть у меня вот такой, я знаю, есть одно предприятие, хлебзавод. Выдали нам талончики на столовой рядом с этим хлебзаводом. И лагерь недалеко был. Был, значит, один барак девчат, ну, наши люди. А другой лагерь был для мужчин иностранцев. Там были и греки, и поляки, и французы, и, ну, все нации там были. И голландцы. И вот так началась моя трудовая жизнь на этом хлебзаводе. Перед этим стоим мы, значит, вышли, мы пошли покушали мы в эту столовую. И стоим каждый со своим багажом. И стоит группа ребят. Ну, иностранцы, мы подходим, спрашиваем, где этот лагерь, как идти. А они говорят, а мы с этого лагеря. И вот мой будущий муж подошел ко мне и говорит, можно я вам помогу? Робота на хлібзаводі була важкою, по 12 годин на ногах. Раділи, що хоч голодними не були. Можна було урвати корочку хліба або пряник. Вот такі огромні листи жаровні на вагонетки, їх много-много этажами. І, значить, печ така, яка йде, газова. И нужно было вставить скорее. Вот так целую ночь у меня были уже такие шишки на руках. И не могла ложку уже заносить, руки не выдерживали. Ну, а вот, значит, мой будущий муж, он хлеб там выпекал. Они посадят хлеб в печи и ждут, пока он испечется. И вот он пробегал и помогал мне. Я вам помогу. Это я стану так на 3 минуты в уголочек. Это он поставит, потом бежит на свою работу. Вот так у нас, как бы вам сказать, ну не дружба, а жалость такая какая-то появилась. У той час Олена познайомилась з хлопцем на ім'я Дмитро. Спілкувалися, інколи зустрічалися, аж поки одного разу Олена не побачила його в дивній компанії. Встретила, он стояв з какими-то немцами, розговорював. Я подошла, он сказал, уйди от меня. Когда я с немцами разговариваю, не подходи ко мне. Ну, я и ушла. А, думаю, вот так? Ну, и сидит со своими немцами. Дмитро запам'ятав її відмову. І, мабуть, саме це стало поворотним моментом в її подальшому житті. Він пообіцяв помститися. І всіма способами дійсно намагався це зробити. Навіть її друг Жан потерпав від терору Дмитра. 8 травня 1945 року місто Лінц зайняли американці. Всюди святкували перемогу, але це внесло корективи у вже налагоджене життя остарбайтерів. І вдруг громова тишина утром, така тишина, і страшний гул пішов. Земля дрожить, сипеться пиль кругом, і всі почали, вибіжали, всі кричать. Америка, танки, и одни негры на танках, значит, Америка заняла город Линц. Начали грабить магазины, начали грабить у немцев, отнимать велосипеды, кто что тащил, горы обуви в магазинах, ни одной пары нельзя было найти, потому что все перемешали. И кто куда как мог выкручивался, тут уже не было ни хлеба, ни талонов на обед, ничего. Олена майже весь час була з Жаном, але Дмитро знайшов її.
навіть намагався вбити. Аби врятувати дівчині життя, Жан відвіз її до свого брата подалі від міста. Французи добре приймали новоспечену пару, навіть імпровізоване весілля їм влаштували. Вони такі ребята бідові, у німців, значить, в ауру позабирали свиней, машини, все, в общем, немок заставили кушать, готовить, в общем, пир горой. Жан хотів повернутися до Франції тільки з Оленою, а на аеродромі сталося лихо. Дівчині було так погано, що вона ледь витримувала біль. Занадто багато було їжі, від якої організм вже відвикав. Довелось тиждень провести в лікарні. Температура вище 40, ужасна боль, я кричу на весь аеродром. Кричу на весь аэродром, с меня под градом, тут американские врачи, французские врачи, скорую помощь, меня в машину, и мой сел туда. И отвезли опять в этот Линц, в больницу. И в этой больнице я пролежала неделю. А пока отвезли в больницу, они уехали обратно. Ну и тут самолет, они вот, ну, моему говорят, значит, не судьба. Они его вещи в самолет, а он обратно. Нет, говорит, я теперь я ее не брошу. По одужанні Жан наполягав їхати до Франції, а їй так хотілося додому, до рідних. Разом з хлопцем Олена поїхала до табору, звідки полонених відправляли на батьківщину. А там в начальниках – Дмитро. Дівчатки там за колючою проволокою кричать: «Уходи отсюда, уходи! Он тут зверствует, как бы стал комендантом. И все ждет, что ты, когда ты тут появишься. Уходи отсюда скорее, если хочешь жить». Ну, я это объяснила, я же по-немецки говорила. Эти французы тоже, мы общались на немецком языке. Они говорят: «Так, сади, едем. Некуда ехать, нечего умирать. Зачем умирать?» Ну, а мой говорит: «У меня, говорит, ничего нет, одни руки, все». А я говорю: «А как же мне домой, я же домой, у меня родители, у меня были хорошие родители, спокойное детство». А он говорит: «А мне терять нечего, если ты найдешь своих родителей, я тебе обещаю, я с тобой поеду». Тоді дівчина і прийняла остаточне рішення їхати разом з Жаном до його України. За походженням він італієць, громадянства Франції не мав, а відтак не міг приїхати до цієї країни з жінкою не француженкою. Хіба тільки вона була б вагітною. Пішли ми к італійському врачу, пожилой такий воєнний в погонах, я не розбиралась, які звані. Ну і мой там йому об'яснив, що і як чого. Ну він його виставив, мене обслідував і Машечу. Його зазвав, он ему объяснил, а мой муж, значит, стоит бледный, как мел, и дышать не может. И посмотрел на нас этот пожилой врач, махнул рукой и подписал, что у меня будет ребенок. До Франції вже автівкою, на зустріч ешелони з колишніми полоненими, які поверталися на батьківщину. Можна собі тільки уявити відчуття дівчини, для якої на той час дорога додому була закритою. Песни поют, портреты, деревья повырубали, украсили эти вагоны. А я реву, плачу, а я ж куда еду, а не домой, а я куда? Ну а куда вже мені було діватися? Олена Данилівна додому таки повернулася, але ще через довгих 10 років. Важких, інколи голодних, але це зовсім інша історія.